Тетяна Кучер прописана в будинку на вулиці Короткій, 24А. Її квартира розташована на 5-му поверсі. Показує, як зараз виглядає її житло. Жінка змінила місце проживання. Від постійної вогкості в квартирах розповсюджується грибок та пліснява. Стан квартири самі бачите, грибок. Тут прописані та проживають багатодітна сім'я, моя донька з зятем, ветераном АТО, троє дітей. Ми змушені на сьогодні винаймати квартиру. Ви самі бачите, що це грибок. Тут жити неможливо. Через те, що протікає покрівля, в жильців будинку в квартирах горить проводка. В електрощитах під'їздів під час дощів замикає проводка. Про це говорить Станіслав Черчукан, який живе поверхом нижче. Пожежа була в моїй 53-й квартирі. Замкнула електропроводка. Від затікання води ось так ось пішла на щит і спалахнула шпалера. Вирубували стінку, щоб знайти, де прорвало. Погоріли дроти. Будинок знаходиться на балансі комунального підприємства «Океан». Жителі звертаються до цієї установи щодо ремонту покрівлі з 2017 року. Поточний ремонт не входить у тариф, пояснює директор комунальної установи «Океан» Володимир Гаркун. Також у жильців є заборгованість по квартплаті – близько 40 тисяч гривень. Ми вважаємо, враховуючи те, що по цьому будинку немає позиції поточний ремонт і така велика заборгованість по квартирній платі, то те, що ми можемо зробити найближчим часом, це тільки усунути аварійну ситуацію малими силами. Тобто замазати місця протікання мастикою і заклеїти їх на 2-3 місяці – це може допомогти. В «Океані» жильцям запропонували укласти комерційну угоду, тобто внести поточний ремонт в тариф. Зараз люди платять 2 гривні 88 копійок за квадратний метр. Додавши поточний ремонт, цифра становитиме близько 4 гривень. Будь-які ремонтні роботи розпочинають раніше в тих будинках, де процент оплати комунальних послуг вищий, говорить Володимир Гаркун. Угоди про внесення до тарифу поточного ремонту поки не уклали. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.